Центр мікрохірургії ока та екстреної офтальмологічної допомоги Рівненської обласної клінічної лікарні першим в Україні отримав сучасне обладнання для лікування катаракти. Даний апарат має в собі три помпи. Перша помпа відповідає за контроль інтеропераційний внутрішньоочного тиску. І дві наступні помпи хірург під час операції вже визначає, чи йому працювати на перистальтиці, чи на вентурі. Таким же ж методом і персоналізує клінічний випадок хірургії. Сучасне обладнання повністю бездротове, що значно полегшує роботу медичних працівників під час операції. Апарат з'єднується з іншими елементами за допомогою блютузу. Апарат також є мобільним. Він може працювати без живлення 220. В ньому монтована батарея, за допомогою якої можна безперервно прооперувати близько 40 пацієнтів. Також і простота його використання – це гарний інтерфейс, дуже зручний інтерфейс під час хірургії катаракти. В середу за допомогою фокоемульсифікаційного апарату провели хірургічне втручання для лікування катаракти першим пацієнтам. Лікар-офтальмолог каже, усі прооперовані поїхали додому із гострим зором. Окрім нещодавно отриманого сучасного апарату, у відділенні є ще чимало приладів, які єдині у області. Лазерна фотокоагуляція сітківки – це цінний метод лікування офтальмологічних пацієнтів. Це єдиний в області апарат, який дозволяє лікувати захворювання сітківки, глаукому і попереджувати сліпоту у пацієнтів з такими важкими захворюваннями, як цукровий діабет, тромбоз, периферичні дегенерації сітківки. У центрі мікрохірургії ока та екстреної офтальмологічної допомоги є ще й оптичний когерентний томограф для моніторингу хронічних захворювань. За лічені секунди прилад виводить на екран отримані дані, і ще за мить пацієнт отримує роздруківку з результатом діагностики. Неінвазивний метод діагностики захворювань сітківки, який дозволяє нам візуалізувати структуру сітківки зорового нерва, зробити знімок, показати для пацієнта, в чому його проблема, побачити результати лікування, тобто знімок до і після лікування. Авторефрактометр відіграє не менш важливу роль у якості зору після лікування. Медичний працівник проводить обстеження за допомогою приладу перед хірургічним лікуванням катаракти. Від правильного визначення розміру кришталика залежить результат. На цьому апараті ми визначаємо рефракцію пацієнта. Вона потрібна або для підбіру окулярів, або для підбіру штучного кришталика. Для визначення, якщо пацієнту проводиться операція з приводу катаракти, необхідно визначити розмір штучного кришталика, і цей апарат нам в цьому допомагає. Відтепер пацієнти з Рівного та області з діагнозом катаракта зможуть прооперуватися на найсучаснішому обладнанні. Також є можливість моніторити якість зору після проведення маніпуляцій. Дар'я Солодовник, В'ячеслав Мельник, випуск новин.